мешкала у цьому будинку на четвертому поверсі. Білий балкон, оце от мій. Кухня була колись. Більше року Ірина Дейкалюк разом із хлопцем мешкала у нині зруйнованій багатоповерхівці. Розповідає, коли 2 березня почула вибух, одразу навіть не зрозуміла, що це в їхній будинок влучила російська ракета. Усвідомлення прийшло лише за декілька днів. Ми почули, як люди кричать під завалами, і ми розуміємо, що ми не можемо їм допомогти. Тобто ж, лізти під плити їх може ще більше здавити. От, в мене тільки було в голові позвати когось. У нас залишились там документи, в мене хлопець і інвалід, та залишився в нього там і інсулін. Тоді жінка почала викликати швидку допомогу. Під завалами будинку опинився і колега Ірини, з яким вона працювала в одному з закладів громадського харчування. Від його квартири на 5-му поверсі не залишилось нічого. Його дуже сильно завалило та придавило плитою. Він вже прийшов до тями, він вже сам кушає, але йому дуже-дуже погано. Його придавило плитою, він впав на диван. Так вийшло, що йому розірвало печінку. От. Він пробув десь до 3 годин під завалом. Перші хвилин 20 з ним був його сусід. Він вийшов, коли вже рятувальники пішли його спасати. Ірина каже, деяким її сусідам врятуватись не вдалося. Батька мого хлопця тут були друзі. Вони жили у 3-му під'їзді на 5-му поверсі. І ми досі не знаємо, що з ними. Та в мого колеги, дочка його друга, вже був один приліт. Вона вижила, поїхала до Львову і буквально от по пару днів, як вона приїздила сюди, і приліт. Вона не вижила. У 2013-му жінка приїхала до Запоріжжя на навчання. У 2014-му росіяни окупували її рідний Шахтарськ Донецької області. Мої батьки поїхали до Росії, я залишилась тут. Мої батьки зараз підтримують Росію, так, а я підтримую цю сторону. Тому в нас навіть такий конфлікт вдома. Батьки спрашують, чому до сих пор я не у них. Тобто, чому до сих пор не там. Нині Ірина разом із хлопцем винаймають квартиру та поступово повертаються до звичного життя. Втім, ту ніч вже ніколи не забудуть, каже жінка. Запах пороху, крики людей, це, я думаю, залишиться з нами на все життя. Карина Галунова, Артем Герасимов, Суспільне новини, Запоріжжя.